Петя по хаті, і будь таки, ну, блядь, вже буде трошки. Ну, дивіться, оп, оп, мерця будуть. Головне, бухайте більше. Да. А житчик, це, блядь, житчик, це ж, ну, життє. Йоу, всім на каналі Тім Бабенко, ми під'їхали до Будапешта. Ось, зараз, короче, почнеться движуха, як же ми їхали, не знімав. Ось все, тут починаємо влог. Давайте подивимося, що тут пацани. Колян, да. Що, як туди їхав? Нормально, жопу відсидів. Так, нормально. А ти, Стас? Та все перегадав. Тоді кошарялися? Льоха, знімай, Льоха, знімай. Ти ворсять на нього. Все ви контент. Та не ко мне. Так. Хочемо реакцію бідаїст. Супер. Краще, ніж бака? Пока, да. Зайдер, блядь. Що, давай. А це спортсмен. Да, оцей. Дебелий. Короче, зараз папка худий, короче, дрешлявий. Його нагне. Да. Ну, блядь, ну, не фізично, конечно, блядь, там, ну. Ну, просто попробуем. Да. Ну, согласен? Согласен. А вот у нас обстановка. Да, такая. Это не миру, дивите. Вот, это жо. Все же, ну это сильно. Это сильно, да. Ну ты точно выиграл Кубок мира по кикбоксингу, только что. Ваши. Ваші мишці і кішки не прив'язують до тобою. Согласен. На жалію ще посмотрю, да? Ми жити отам будемо, в сквері, насправді. Що це не так? Прикольна ліка стоїть. Спортивний взяткий бокс. Чуєш, Сань? Ау. Що кажуть вівцям? Не знаю, що кажуть. Пишіть в коментарях, що кажуть вівцям. Ром, як ти доїхав? Я йду срати. Ми йдемо шукати закладку. Вон, коротше. Зараз цей. Або свою закласти. Так, ну це раз ми нормально. Маємо поселитися. Що? Де Євгенич? Це дрочки. Тимур, що ти хочеш побажати нашим підписникам? Щоб вони підписувалися. Щоб вони появились. Ще в Тимура 8к підписників, тому він цей. Ось так, до меншої шляхти херово ставиться. Я взагалі бою, для наших підписників. Я ж кажу, для наших. Пусть підписуються. Ми прийшли на зважування. Ось воно відбувається там, черга офігенно велика, ми тут чекаємо 2 години, але нормально все. Зараз підемо, зробимо в пацанів цей опит, дізнаємося, що вони думають. Чуєш? Ром. Це, коротше, таке питання. По-перше, ми з тобою ж познімаємо ці обучали в Києві, коли будемо, ну, певно, на зборах зараз поїдемо. Ну, в Кирові. Це, що кажуть вівцям? В смислі? Я не на що, як кличуть вівці? Ти знаєш, у нас в регіоні, в Черкаському, не поширене вівцеводство, тому я не знаю. Ладно, хорошо. Тобі. А ти знаєш? Ні, ну я думав йо. Я ще за йо це до коня, так кажуть. Коня? Так. Так що я не в курсі. Я щас піду цього, Солов'я знайду, спитаю Солов'я. О, він дуже знає, здається. А ну. Так, ще, коротше, у Заки спитаємо. Зака. А ну, коротше, таке питання. Так, пару слов для нашого блогу. Ну що, ми приїхали і чекаємо вже 3 години на реєстрацію. Немає грошей.
ходимо тут, коротше, гроші просимо усіх, щоб дали нам грошей, щоб нас зареєстрували, щоб ми зважилися. Вже 3 години, вже хлопці от, з однієї вісової, коротше, перейшли в другу. Ну, такі справи. Ну, ми легких путей не іщемо, так що... Жака, ну, скажи, будь ласка, як, от, що кажуть вівцям, щоб їх покликати? Вівцям? Блін. Ну, вообще у нас на родине в Азербайджане говорят «Гочи, гочи, гочи, гочи». Идем до Виталика. Виталик, Виталик, что ты живой? Да, отлично, нормально у вас здесь, то, что вот чекаем трошки, ну, але что поробишь? Уже багато людей из Украины, да, 260 участников приблизно, да, 200. Зарабичане. Зарабичане, да. Це що, камера, да? Да, знімаєш. Буде на зборах, будемо знімати. Це мікрофон, да? Да, да. Що кажуть вівцям? Ти що, вівців, все, а? Що кажуть? Так, що кажуть вівцям? Як кличуть овець? Овці? Овці, як кличуть? Овці? Та я знаю. А як кличуть їх? Не, ну, Зака каже кічі-кічі. Кічі-кічі? Я кажу в'йо. В'йо? В'йо? В'йо, я думаю, що чи в'йо, в'йо. Ну, не знаю, я не з села, тому не можу що, сказати. Бойчук знає? Бойчук? Де попитайте, що це його тема. Він на сіні лежить, мен молоко зранку став, попив, блі. В школу 10 кілометрів на тренування, туди 10 кілометрів, Франківськ на тренування 25. Та там призухи, блядь, в нього. Він нас 3 переганяє. Коротше, всі заробітчани з України зібралися і хочуть зважитися саме в нашій секції. Офігенно. Дивіться, зараз запитаємо професіоналів. Вань, що буває з тими, хто краде рибу, як браконьєр? Його ловлять, а потім притягують до містини відповідальності. І карасі в жопу запускають. Лише окунь. Калючий. По одному. А нахер ми вже? А де вона? А чого? Тому она постоянно Лёху теряет. Девушка не разрешает. У него шутили, шутили, они дошутились. Поехали. А это ж теперь смотри, чем хороша вот эта штучка, это самая. Как в этом. Идёшь с девушкой, захочешь поцеловать. Раз, и всё. Какая штучка? Ха-ха-ха. Ну ты руки чем только что здесь? А, это если она захочет поцеловать. Да, а кто справит? Она всегда хочет. И Лёхина фраза. Димаста! Мы не туда приезжаем. Не туда, это столовая, да? А ну заходи, заходи, заходи быстрее. А куда? Мы сильно низко приземлились. Смотри, я написал. Я написал ресепшн. Ника, что это футболка? Заходи. Все нормально? Все, короче. Сейчас будем кататься в лице, я чувствую, часа два. Хорош. А где такие футболочки можно взять? Які саме? Отакі? Да, Тім Бабенко. Носити можна зробити. Зачем? От зараз ми почнемо воровати, і одразу у нас вийде. Так у мене нет других. У мене попросили. О, здорово. Так, коротше, ми зважилися, поселилися, зараз будемо цей. Будемо гуляти. Красти нам заборонили, так що все. Тільки вигравати, щоб з чимось повернутися. Екскурсію по Будапешту ми зробимо в суботу, сьогодні четвер, ой, завтра в нас бої, так що завтра маємо відзмагатися частину своїх боїв, і це, і в суботу проведемо екскурсії, потім ще в неділю знову будуть бої, так що ось так. Так. Ми йдемо далі, вон якось бомжа прийшли, вон ззаду. Та нічого, Константин Юрійович. Що ти казав? Я говорю, бомжа якогось перейшли і вивка висилася. Якщо хочете собі отакі стікери Тім Бубенка, то цей, то пиши. Нахуй надо! То, короче, ти не пилиш, блядь, контент? То цей, то, короче, пишіть мені в личку в інстаграмі, я вам їх вишлю. Да, Константин? Да, да, ребят, пишіть. Як тобі Будапешт? Я не понимаю, такое ощущение, что я иду по какому-то селу. На самом деле классный город, я за третий раз уже. Я просто не в центре, нам надо в центр. Там а я в центре еще не была, поэтому просто мне интересно.
А тобі що, Саня, як тебе буде Будапешті? Мені подобається, я на вулиці. В центр треба буде сидіти, посередити, на парламент. А на них парламент, Кент, Мальборо, так? Ми знімаємо протек, Тимур знімає влог. Тимур, ти не здоров. Не, ви ж ти живеш по принципу, що не знято, того не було. Ви ж потім будете по телевізору це показувати. Ну, поэтому старайтесь. Ну, ти один. Ні, Дніпро ТВ. Пошли в Болгарію міняти деньги. Последнюю Болгарію на набережну. И, короче, там есть, ну, мы меняльницы, правильно, поменяли их где-то. А они, короче, поменяли у цыган. И они поменяли 500 евро у цыган. Оказалось, что цыгане им, короче, дали евро, ну, деньги болгарские, которые были год назад, короче. Поменяли. Ну, левые. Да. И денег, которые уже не существуют. Да. Народ, тут контентик 18+, подъехав. О, короче. Русь 18+. Все, наша... Переїжджаємо на іншу платформу з Ютуба. Тепер будемо не на Ютубі. Йоу, ми приземлилися їсти. Ось, коротше, зараз поїмо. І будемо далі наводити свою движуху. Сьогодні ввечері тренування. Завтра будемо бити ці... калітки супротивникам. Так що давайте все вивалимо кожному. Далі, пацани, смачного. Фух, скупилися. Там наші пішли в центр ще подивитися. Я на сьогодні все. Я йду до готеля відпочивати, оскільки завтра бої. Ось, а ми сюди приїхали не гуляти, а вигравати. Так що все, ми погнали. До завтра. Прийшли до залу. Сьогодні обширних зйомок не буде, тому що в нас сьогодні бої. Так що все, ми тут якби не щоб відоси знімати, а в першу чергу, щоб вигравати. Тому я познімаю в суботу. От в суботу буде вільний день, тоді я вам покажу Будапешт. Ось, а зараз тільки там дві хвилини, бо сьогодні бої. Вон банер свій повісили. Вон наш Тім Бабенковський банер. Так що все, будемо популяризувати серед європейців. А оце зал. Ось, коротше, 3 ринга і десь 12 татамі, тому багато. Це ми пішли працювати. Я знаю, що звук поганий, тому що цей... Я мікрофон зараз не одягав. Але, коротше, ми з Пашою виграли команди. Ось. Це Паша. Ні, це Паша, це мій тренер збірни. Ми ж були в нього на зборах в минулому відео. Ось, коротше, виграли отакі медалі з ним. Ось, і ще нам дали ось такий кубок. Ну, блін. Щоб ви розуміли, цей кубок важить, напевно, не знаю, кілограм 5. Отакий здоровий шматок, блін, каменю, я не знаю чого. Короче, огромна велетенська штука, ось, і медалі такі, ну. Так що ми молодці, в нас ще в неділю будуть лічки. Ось, в неділю переможемо, там кубки поменше будуть такі, що зможемо з собою забрати. Так що все, ми молодці. І пам'ятайте, що в нас наступний влог ще буде влог зі зборів, і потім буде влог з цього, зі світу. Так що підписуйтесь обов'язково на канал Тім Бабенко. Ось, будемо всім роздавати люлей. Що, все, ми з Константином Ігоричем сидимо. В нас мікрофона ще немає. Але це, але... Вже нормально, зараз будемо кубок дивитися. Ось. І ми, коротше, зараз чекаємо, тут знайшли організатора, і він нам винен бабок. Ось, зараз ми його потрясли, щоб він нам їх віддав. Так що, все, чекаємо на наші бабулети.